До ефіру долучаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, дякуємо, що приєднались до нас. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Героям слава. Пані Наталю, ну, до ось цієї інформації про ракетоносії ще Інститут дослідження війни додав, ну, досить резонансну новину, але ми обов'язково у вас про неї спитаємо трохи пізніше. Скажіть, будь ласка, ситуація в Чорному морі станом на зараз, що там відбувається? Корабельне угруповання постійно маневрує, але все ж таки тримається в тому самому ракетобезпековому для себе районі. Вони більш тяжіють до боку Новоросійська, оскільки намагаються триматися так, щоб не бути ураженими нашою зброєю. Тим не менш, саме із того району вони також можуть сягнути будь-якої точки України своїми калібрами, які тримають на поготові. І на чергуванні зараз загальне угруповання складається з 10 кораблів, 2 з яких підводні ракетоносії. І вони вже довгий час тримають саме підводні ракетоносії на чергуванні, і на поготові в одночас в пункті базування є надводний, який також споряджений і час від часу долучається до цього корабельного угруповання. Це може свідчити про те, що ворог намагається підкреслювати, що його панування в Чорному морі він все ще сприймає серйозно. Пані Наталя, дозвольте уточнити, ось та кількість ракетоносіїв, які перебуває в Чорному і Середземному морі, вона час від часу змінюється. Від чого залежить ця кількість? Які фактори на неї впливають? Як правило, це залежність від погоди. Крім того, у кожного корабля є там своя автономність плавання, скільки вони можуть перебувати на чергуванні, і потім мають зайти в пункт забезпечення для того, щоб поновити свої запаси. Як правило, зараз ми спостерігаємо, що вони маневрують цими важелями впливу, так званими, які вони для себе вважають, і намагаються змінювати обстановку, напружуючи її час від часу і знімаючи з напруження. Це такий елемент психологічного тиску, як один з основних факторів впливу на населення під час гібридної війни. Ну, я тоді поточню про підводний флот. Ви сказали, 2 в морі, а де решта? Їх 4 чи 5, так, якщо я не помиляюсь? Виправте мене. Так, вони чергуються поміж собою, в тому числі, і перебувають в пунктах базування. Але на останнім часом вони тяжіють до того, що основний пункт базування все ж таки якомога далі від українських берегів. Пані Наталя, ми з Костю хочемо дещо запитати. Розуміємо, що можемо не почути відповідь на це питання, але тим не менше. Але про це вже всі пишуть. Про це всі пишуть, і, зокрема, Інститут вивчення війни, про те, що українські військові зайняли позиції на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Спростуйте, підтвердіть цю інформацію, додайте, можливо, якихось подробиць. Я хочу, щоб всі розуміли, що дуже складна робота триває, коли дійсно треба пересекти таку перешкоду, як Дніпро, до прикладу. Коли лінія фронту проходить такою широкою потужною річкою. Тому умови військової операції вимагають дійсно інформаційної тиші. До тих пір, поки це не буде достатньо безпечно для наших військових. Тому тут треба набратися терпіння і навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни також. Угу. Ну, зрештою, росіяни про це багато пишуть. Тоді про дещо про інформаційну гігієну нашим глядачам розкажіть, будь ласка. Як сприймати? Ну, інформація, вона ж все рівно, ну, має таку властивість доходити. Так, але вона має бути сприйнята, в тому числі, як і зброя, для того, щоб не нашкодити тим, хто цю зброю може застосувати проти ворога, і пам'ятати про те, що ворог також нею володіє. Я вже говорила, що ця війна має ознаки гібридної війни, і тут досить потужний інформаційний фронт. Тому дійсно всі чекають добрих новин, і вони їх обов'язково дочекаються, але давайте домовимося, ці новини мають бути добрими для якомога більшої кількості наших військових.
Я про Крим хотів спитати. Я хочу про Херсон. Пані Наталя, повертаючись до лівого берегу, з'явилася знову ж така інформація про те, що окупанти вимагають від місцевих жителів негайно залишити цю частину. Чи погоджуються місцеві і навіщо вони це роблять? В чому небезпека? По-перше, я вже говорила, що окупанти намагаються прикриватися місцевими, і вони тягають їх за собою дійсно для того, щоб створити собі живий щит на нових рубежах оборони, в тому числі на нових місцях базування, і імітуючи так звану турботу про місцеве населення, оскільки знов-таки повертаємось до гібридної війни, вони намагаються створити враження, що це їх населення, яке вони прийшли рятувати. І думаючи, що це їм десь колись допоможе навіть при розгляді в трибуналі міжнародному, вони намагаються імітувати цю евакуацію, яка насправді є депортацією і нічим іншим. Крім того, їм потрібні вивільнення цих територій для того, щоб провести їх якісне і щільне замінування, чим вони займаються досить тривалий час вже. Оскільки вони дійсно побоюються того, що інститут вивчення війни виявиться правим. Пані Наталю, з приводу оборонних рубежів, окрім мінування, так, про яке ви щойно сказали, що вони загалом з собою являють станом на зараз? Чи є там якийсь, там, я не знаю, креатив, чи по лекалам Другої світової продовжують іти? В них все досить стандартно, за сталими методичками, вони тягають ті самі залізобетонні конструкції, які зуміли набрати, завалюють стовпи залізобетонні і намагаються все, що можуть побачити у місцевих, більш-менш міцне і надійне, облаштувати під інженерні споруди на своїх рубежах оборони. Особливого креативу нема, все за класикою, тому нам буде легше і простіше їх розшифрувати. А що стосується загалом пересування ворога, там, особового складу, техніки, чи спостерігається зараз на окупованій території материкової України і, зокрема, в Криму, що там? Так, маневри відбуваються майже постійно, вони намагаються відтягнути більш потужні і підготовлені сили подалі. Це знов-таки класика, яку ми спостерігали вже і на правому березі, тобто тактика їх дій досить така циклічна, вона повторюється і ми можемо вже передбачати їх дії. Як правило, передній край вони наповнюють тим, кого не шкода, так званим гарматним м'ясом, а елітні підрозділи більш потужні і готові тримати оборону, вони відтягують трохи-трохи далі. Тому, в принципі, логіка їх нам зрозуміла, і це говорить про те, що ми знаємо точно, як будувати свої дії. Пані Наталя, час від часу в анексованому Криму лунає протиповітряна оборона, повідомляє про це окупаційна влада. Чи буде в них цьогоріч літній сезон? Чи вдасться купатися на наших пляжах? Чи не дамо? Думаю, що до пляжів в них просто справи не дійдуть, тому що вони вже там погралися в пісочок. І це, в принципі, на цьому їх ігри і закінчаться. Тому що, по-перше, цей сезон вже проголошений сезоном бавовни, а не просто курорту. Тому до звуків повітряної тривоги їм треба звикати. Пані Наталю, повертаючись до питання особового складу, хотів запитати вас про частку ПВК зараз серед тих військ, окупантів, які перебувають на півдні України. І чи відбуваються на окупованих територіях якісь мобілізаційні заходи росіян? Якщо говорити про якісний склад тих сил, які ми спостерігаємо на лівому березі, то тут, вибачте за каламбур, він не дуже якісний. Тому що це в основному наповнення нещодавно мобілізованими, яких вилаштовують в підрозділи на передній край, я вже зазначала, а інші підрозділи є досить потужні, які тримають оборону на визначених рубежах. І наразі проводити такий ретельний аналіз недоречно для того, щоб вони не усвідомлювали, наскільки ми обізнані. Але ми спостерігаємо, що їх маневри говорять про потужну оборонну позицію. Вони все ж таки не готують ударних угруповань.
Пані Наталя, хочу запитати ще про безпековий фактор для цивільних, які проживають у південних регіонах України. На превеликий жаль, Україна зараз є однією з найбільш замінованих територій у світі. І буквально днями на Херсонщині місцевий житель так само підірвався на вибухівці, яку залишили росіяни. Скажіть, будь ласка, чи вдається нині в умовах війни проводити розмінування територій? Так, воно проводиться і буквально в режимі 24/7, в тому числі із залученням таких спеціальних груп із інших регіонів країни, за що ми безмежно вдячні, тому що дійсно площі заміновані досить потужні, великі, і дуже багато на них об'єктів замінованих, що ще ускладнює роботу. На жаль, дійсно вибухова ситуація залишається дуже небезпечною, тому що люди підриваються, не дочекавшись роботи розмінувальних груп, і в Снігурівській громаді за минулу добу знов підриви, і біля в Давидовому Броді знов підірвався громадянин цивільний, який загинув, на жаль. Тому ще раз нагадаємо всім, що наближатися до нерозпізнаних, невідомих вам і, можливо, небезпечних предметів ні в якому разі не можна. Обов'язково викликайте фахівців і не відхиляйтесь від тих маршрутів і зон, які помічені як безпечні. Пані Наталя, а саперів зараз в достатній кількості для того, щоб проводити розмінування? Зараз працює дуже багато груп, але ми будемо вдячні, якщо будуть знайдені резерви в інших областях, які зможуть допомогти ще додатковим потенціалом людським, в тому числі, тому що навіть при тій кількості, великій кількості груп, які вже працюють, все одно роботи залишається досить багато, враховуючи, що посувається на нас таке потепління, і аграрний сезон все ж таки у розпалі, нетерплячість наших людей все ж таки спонукає до того, щоб якомога скоріше розміновувати всі ці території. До речі, про безпекову ситуацію в портах. Можна пару слів? Порти продовжують працювати ті, які працюють за зерновою угодою без відхилення від графіку, якщо тільки не вмішується в цей графік група російських оглядачів, які пригальмовують прохід через Босфор. В інших питаннях ми працюємо навіть в умовах складних погодних, коли дуже волого, і для зерна це дуже не добра така умова для завантаження, але все ж таки роботи тривають. І, ну, і трошки допомагає те, що не так часто зараз на півдні лунають сигнали повітряної тривоги, зокрема в Одеській області, коли порти можуть продовжувати свою роботу. Тобто зернові коридори працюють так, як передбачено протоколом Стамбульської координаційної групи. Пані Наталя, ми говорили сьогодні багато про Херсон, Херсонську область. Ви вже згадали Одеський регіон. Днями сюди прилітали шахеди. Яка ситуація нині тут? І та партія шахедів, яка впала на Одещині, це нова, як вже повідомляли ЗМІ? Що відомо про неї? Так, за маркуванням ми побачили, що це чергова партія, і ми бачимо, що навіть по застосуванню, що майже щоночі відбувається пуск цих виражуючих снарядів по різних регіонах України, вочевидь, вони отримали поповнення і намагаються таким чином продовжувати роботу щодо виявлення нашої системи протиповітряної оборони. Тому ще раз вдячні тим, хто утримується і не публікує цю інформацію, не допомагаючи, не орієнтуючи ворога, а ми намагаємось працювати якомога ефективніше для того, щоб влучань не було. Пані Наталію, ми дуже дякуємо, що долучились до ефіру, і дуже дякуємо за відповіді вичерпні. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.